Сел. Все, дым залбу. Почалась мобілізація тоді. І пішов в перших рядах наперед туди. Ну, 51-ша бригада, вона була інтересна бригада там по-різному. І нас, якби виходить, нам сказали, що ми просто будемо на полігоні і поїдемо по домам через 30 днів, потім 90 днів. А вже потім, коли Волноваха вже тоді загинули перші хлопці, то ми вже поняли, що там буде все серйозніше. Ну, потім вже, коли Росія зайшла, то вже взагалі там було просто жесть. І коли вже, ну, нам привозили боєприпаси кожен вечір, типу, підвозили, а потім вже коли один вечір не приїхали вони, і ми вже поняли, що, ну, ще позвонили, сказали, що ми вже в оточенні сидимо, що вже все. І виходить, що ми там, якби брали їх в кольцо, то вони нас взяли. І все. Ми сиділи, ждали, що, там, казали, що якось маємо вибиратися. Сказали, що буде зелений коридор, договорились, будуть випускати. Але виходить, Росія нас, якби сказати, обманула, просто запустила до себе поближче. І просто всю колону, ну, рознесла повністю. Частина колони вирвалась вперед. От. Ну, хто зміг там, як зміг. А я не встиг тоді на останню машину і ще біг за ними, не догнав. І залишився в полі. Сам? Да. І вже далі виходив вже сам з того всього котла. Сповнив, ну, уроки ОБЖ, де захід, де схід приблизно, ну, от, взяв напрямок собі от, на захід і полями собі пішов, напряму просто йшов сюди. Подальше від дорог старався триматися. Їв, яблунька мене спасла, яка росла на другий день. О, нарвав яблук собі. Зброя ще була зі мною ще пару днів, я 4 дні виходив. 4? Да, до Комсомольського дійшов, він сказав, що в Комсомольському наші стоять. Ну, я і собі заходжу в Комсомольський, як домой, типу, собі з автоматом. О, і мені місцеві прийшли, просто сказали, дали мені одяг, сказали, викидуй зброю. Це от, виходить, бо зараз, ну, ДНР блокпости виставляють. Заходив в село Усика, там була воно саме перше. О, там, не знаю, село таке пусте повністю було, людей немає. Сиділи тільки там чоловік, жінка сиділи, я до них прийшов, питаю, де наші? Вони такі, а де ваші, типу, знаєш? Я такий, опа, поняв, типу. Вони кажуть, типу, уїхали, всі уїхали щось там. От. Потім місцевий попався мені, то український, як не странно, говорив тоді по-українськи і каже, туди не йди, там Росія сидить, типу, в лісі, вон там за метрів не знаю, ну до кілометра десь може. Типу, туди не йди, каже, ваші всі поїхали в другу сторону. От. А наших там, виходить, далі за тим селом вже Новокатеринівці вже розбили далі всіх остальних. От. Я ще йшов, побачив ту свою колону на наступний день, повністю розбиту. Ужасна картина. Ну, і йшов далі. Там перших, я не знаю, перших два дні кругом росіяни були. Я кущами старався. Вночі не йшов, йшов тільки днем, бо вночі боявся, що побачать в тепловізори чи ще якось. А днем, то не знаю, щоб перейти там. Бувало таке, щоб перейти від зеленки до зеленки, треба було сидіти там до години, сидів, дивився, чи ніхто там не лазить просто. Посидів і пішов далі собі кущами, потихеньку. І дійшов. Дійшов вже тоді до Новотроїцького, біля Волновахи, там вже вийшов на зв'язок полковник Іванущенко. Телефон мобільний був. Ага. Це, йому треба пам'ятник поставити. У мене батарея два дні в ньому тримає, а тоді вона 4 протрималась. Ага. І тільки попав до наших, зразу телефон відключився. Батарейка сіла. То Іванущенко тоді дав мені номер, батальйон Донбас тоді їздив. Вони якби там, ну, збирали ранених і це все. То вони мене вже підхватили на трасі, забрали. Якби догнав би тоді ту колону, то не знаю, що б мене було, там не вгадаєш теж. Там та машина остання, казали, стояла, щось диміла, на яку я мав тоді не вискочив. Вона, в принципі, остання їхала, не знаю, чи повезло б, чи не. Бо там ніколи не вгадаєш, чи прилетить тобі, чи не прилетить. Батькам я вже тоді подзвонив, я дзвонив зразу.
Казав, щоб це, бо ніхто толком не знав, що робиться, що тоді. Тоді ж тут ніхто нічого не знав. Ну, прийшлось, так, да, може і зря зробив, може не зря. Сказав, що типу, в полі йду, ну, але все нормально, не переживайте, я скоро буду вдома. Ну, треба було вірити. Да, багато хлопців збільшується і збільшується фотографії. Саша Войчук. З Юркою то ми з дитинства знайомі були, ми в школі одні вчилися разом. О, і попали вже на полігоні, ми накинули до нього батарею мінометну. І вже потім вже в Луганську, в Луганській області він разом з ним були двоє вже постійно. О, і вже потім під Іловайськом він загинув. Тоді в нас 8 чоловік, вроді, з командиром батареї, загинули вони в один день. А що про Юрку? У нього була кличка Лютий, Лютий воїн. О, він такий був серйозний пацан. Військовий. Веселий дуже був пацик, з ним завжди було весело. Ну, блін, кльовий. Саша Войчук. Ну, з Войчуком я менш знайомий, я в мінометку попав в останній день, коли вже ми виїжджали по блокпостам, то я, ну, зі всіма так толком не встиг і познайомитись. От. Знаю тих, що зі мною були в розрахунку, мамо. От. А з Войчуком ще в палаці, що ми жили, то теж спокійний, ну, хлопчина був такий, знаєш. Ну, з такою політикою, як зараз, з такою війною, тут стелу можна буде міняти, не знаю, кожні півроку, напевно. Ну. Це ж новини дивишся, і кожен день вмирає хтось, кожен день. Смерть за батьківщину, смерть. Для батьківщини, заради батьківщини треба жити, напевно, думаю, не вмирати. От, але така ситуація зараз, що от стоїмо, дивимося.